Йому тільки 14. Він енергійний, амбітний та мріє змінити світ. Перші кроки до здійснення мрії Іван Варениця вже робить. Так, цього літа хмельницький школяр став учасником столичної школи успіху. Мені мама розказала, вона бачила рекламу і сказала: «Ваня, ти у нас активний, ти можеш, ти хочеш, тому давай бери участь». Я зареєструвався, зняв відеоролик, пройшов перший тур. Аби стати одним зі 100 щасливчиків, які потрапили на проект, а це 50 хлопців та стільки ж дівчат зі всієї країни, хмельницькому школяру довелося пройти кілька етапів відбору. Заповнити анкету, підготувати візитку та дати телефонне інтерв'ю. Охочих взяти участь у школі було чимало, тож увійти у сотню було непросто. Втім, каже Іван, старання того варті. Кожен день починався з змотивованої руханки, цілий день. Ми були вже в час зайняті. Не було такого, щоб якась хвилина була пропущена. За 10 днів, саме стільки часу тривала школа успіху, учасники навчалися працювати у команді, планували свої проекти та навіть обговорювали їх з успішними людьми. Ба більше, відвідали кілька прогресивних бізнесових структур. Всі екскурсії були дуже захоплюючі, все було дуже продуктивне. Дуже сподобалась кожна екскурсія, вона мотивувала далі щось змінювати в собі. Лекції у нас були різного характеру, як емоційний інтелект, антисніт, різні шляхи до успіху, були дебати. Київський проект, зізнається Іван, подарував йому безцінний досвід. Ба більше, надихнув 14-річного учня організувати власну школу успіху у Хмельницькому. Хочеться, щоб все, що я отримав, хочеться поділитися з іншими. Тому я буду організовувати свій проект «Школа успіху» в Хмельницькому. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.